Є різні варіанти, проговорювалися різні варіанти. Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН, національні суди або створення окремого трибуналу на кшталт того, який працював в Нюрнберзькому процесі або в щодо Югославії. Тому давайте ми з вами спробуємо з'ясувати, який алгоритм є більш дієвим саме в випадку притягнення до відповідальності російських і військових, і політичних керівників. Спочатку пані Маляр, вам слово. Ви, власне, всі чотири шляхи назвали. Це Міжнародний кримінальний суд, той, який в Гаазі, який послуговується Римським статутом. Це Міжнародний суд ООН, це українські національні суди і створення ад-хок, да, трибуналу, тобто під конкретний випадок, під нашу російсько-українську війну. Тут в кожному з цих шляхів є свої застереження, є свої плюси-мінуси. Я зараз спробую дуже коротко їх пояснити. Якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, той, який в Гаазі, там є одна величезна проблема. Росія не ратифіковувала Римський статут, а отже на неї просто не поширюється юрисдикція кримінального міжнародного суду. Що це означає? Це означає, що по відношенню до там підсудних чи підозрюваних Міжнародний кримінальний суд не зможе застосовувати процесуальні заходи. Більше того, виникає одне питання, яке я ставила безпосередньо в Міжнародному кримінальному суді, тому департаменту, який займався тоді заявами України. От дивіться, в Україні таке може бути, що немає вбивці, він зник, приміром, да, я простими словами пояснюю, або втік, або ми не знаємо, що з ним. Але суд у його відсутність все одно може визнати своїм рішенням факт злочину, тобто що людина не сама померла, було вчинено вбивство. От я запитую, чи може Міжнародний кримінальний суд при неможливості притягнути Путіна і його кліку до відповідальності хоча б визнати факт агресії? Ні, у них інші процедури, тому навіть це вони нам не зможуть визнати. Це цей момент треба чітко розуміти. Що стосується Міжнародного суду ООН, там взагалі все пов'язано з тим, що рішення не зможуть виконуватись без Радбезу, а Росія є членом Радбезу. Тому тут взагалі це питання таке дуже умовне. Що стосується створення трибуналу, це теж один з варіантів, але тут потрібна консолідована воля декількох країн. Це такий процес, він в принципі реальний, да? Але це не за один день точно буде. І зрештою найефективніший шлях – це наше національне правосуддя, наша юстиція національна. Власне, до початку цієї другої фази ескалації, бо війна в 14-му почалась, у нас уже було 17 вироків по статті 437, я скажу для глядачів, що це злочин агресія або побутовою мовою війна. І в нас є 24 засуджених, і це приклад того, як працює наша юстиція. Крім того, у нас Служба безпеки відкривала провадження проти російського керівництва по цій же статті, і наша національна юстиція і правосуддя якраз з цим нормально справлялися. Просто іще уточнення щодо створення там можливого міжнародного трибуналу. Якщо я не помиляюсь, то цей міжнародний трибунал окремий створюється через рішення Радбезу Організації Об'єднаних Націй, а Росія там має право вето. Чи є інші алгоритми? Ну, така перепона є, але ну, ви розумієте, під конкретну ситуацію можна зараз використати момент і створювати нові механізми. Річ у тому, що міжнародні норми міжнародного права, які колись після 45-го року повинні були протидіяти і запобігати війнам у світі, наша війна чітко показує, що це неможливо, що вони, ну, якщо таким культурним словом сказати, неспроможні. На сьогодні от міжнародне право, міжнародні судові інституції не можуть зупинити війни в світі. Тому Україна зараз може використати цей шанс, я можу трошки пізніше якісь деталі розповім, тому що в мене є розуміння, як це робити. І ми можемо зараз змінити всі ці механізми під наш конкретний випадок.